Під стінами Рівненського міського суду збираються кремезні чоловіки. Прийшли підтримати жінок та дівчат, котрих хотів зґвалтувати та над якими зумів вчинити фізичне статеве насилля обвинувачений. Говорять, не пропускатимуть жодне засідання. Коли ми приходимо, з'являємося, є розголос цієї справи, ми зі своєї сторони розголошуємо. Так само ви з'являєтесь, ви бачите, що є певна кількість людей, які приходять, підтримують. І за що цього суддям, так само прокуратурі, всім іншим важко приймати рішення, які, ну, так скажемо, які прикріпляються хабарями. І вони вже тоді виконують свої обов'язки чинно, згідно чинного законодавства. Слухання справи відбувається за закритими дверима. Адвокат обвинуваченого Володимир Цуняк з журналістами спілкуватися відмовляється. Ні, категорично. На нинішньому засіданні було задоволено клопотання судді Оксани Крижової про самовідвід, тож має відбутися розподіл і призначення нового судді. У нас буде починатися справа, слухатися з самого початку, тобто у нас буде знову підготовче засідання і потім вже, ну, але по факту за ці майже півтора року ми далеко не просунулися, тому нам, в принципі, і не страшно починати спочатку. Мені здається, що все-таки від судді в розгляді справи залежить дуже багато що. Постраждалі у справі та їх адвокати мають пересторогу, аби розгляд справи знову не затягувався, бо ж 30 квітня збігає термін дії запобіжного заходу у обвинувачуваного – цілодобовий домашній арешт. У будь-якому випадку до 30 квітня прокуратура звернеться з клопотанням чи про зміну, чи про продовження даного запобіжного заходу. Тобто запобіжний захід прокуратура буде ініціювати. Чергове засідання має відбутися вже наступного тижня. Катерина Савченко, Володимир Захаров. Новини Рівного.